Лікарі і працівники Чернігівського військового госпіталю удостоєні державних нагород, орденів, почесних відзнак, а начальнику госпіталю Олександру Слесаренку присвоєне звання Герой України. Усе це за їх подвижницьку працю, а особливо за внесок в оборону Чернігова під час ворожого вторгнення у лютому, березні, квітні. Отже, вони згадують, як працювали у ті дні. На адреналіні не відчувається, от тоді не відчувається, ні втома, ні білі якісь десь, нічого не відчувається. Це друга, третя ночі, і цілий день оперуємо, і вночі привозять. От така атмосфера. Працювали, як і всі ми. Утро, обід, вечір, ніч, ну, на своєму посту бойовому. Якщо відпочивали 2 години на добу, то це просто ти приліг, от в чому ти був, і у тебе були поряд твої снаряді. Що ти, коли не було світла, ти виходив в коридор, і хтось світив фонариком, ти підключав вену. Розумієте, це працював як робот. Ти не розумів, де ти, що ти, але ти розумів, що треба спасти життя. Ми не розрізняли військові, цивільні, діти. Все повністю, все, що поруч, все їхало. Не було ніякого розподілу. Чернігівщина, медичний простір був єдиний повністю. Лікарі й медичні сестри найкраще знають ціну подвигів наших захисників, тому що вони поряд з ними у найтяжчі хвилини, не лише рятуючи бійців, а й будучи свідками їх мужності. Кожний поранений для нас як брат, як чоловік, як отець, ну, це як наш рідний. У мене брат двоюродний загинув, в мене друзі загинули. Тобто ми кожного сприймали як свого рідного. Запам'ятався дуже хворий у нас поранений військовий службовець лежав, але коли він відходив від наркозу, він був заінтубований і не мог розмовляти. Коли я до нього підійшла і спитала, ти мене чуєш, він показує, моргнув, що да. Що передати рідним? А він, я йому дала бумажечку і карандашик, а він пише: передайте моїй жені, що у мене все отак от. І ви знаєте, після цього в мене хлинули сльози, тому що дуже довго наші дівчата держалися, ми не могли. Але коли хворий в такому стані показує, що в мене отак от все, передай моїй жені, що у мене все класно, і пусть вона не розстраюється, так двома пальцями, то, звісно, це дуже сильно різалось пам'ять, і це не завжди в мене залишиться. І це буде як приклад, що наші українські воїни самі стійкі, самі смілі, вони ніколи не впадуть ні на коліна, ні духом, вони ніколи не скажуть, що їм важко. І з цього ми беремо приклад для роботи. Наші бійці, таких, мабуть, бійців нема більше у світі. Хлопці, які прийшли теж з гражданських професій, ну вони настільки патріотичні, ти оказуєш йому допомогу, а він думає про те, як йому повернутися на передову до своїх товаришів. Ну, це люди, якими я пишаюсь, і це наші герої. Працювали в госпіталі під час вторгнення безперервно, майже без відпочинку, не бачачи своїх рідних тижнями, героїчними зусиллями добуваючи воду, їжу, електроенергію і тепло. Проблема була зі світлом, так же само ми шукали генератори, і щоб забезпечити так же само кров і все остальне, щоб хворим допомогти. Готували ми на польовій кухні, бо електрики не було, води не було, вода була привозна. Все, що ми могли, ми все робили для того, щоб вистояти в цій важкій ситуації. Навіть в той момент, коли був обстріл в районі Градівського, мій будинок був пошкоджений. Ну, скажімо так, це була от деякась хвилина, що я розуміла, що мама моя жива, і я йшла працювати в операції. Серед медичних закладів Чернігова у госпіталя особливе місце, особлива роль. Та все ж таки, підкреслюють наші співрозмовники, усі чернігівські медики, які залишилися і працювали в місті під час вторгнення, учасники єдиного подвигу оборони Чернігова. До сих пір цим вражений єдністю людей Чернігова, лікарів, військових, цивільних, волонтерів. Ми разом знали, що проти нас армія і танкова дивізія. Ми знали, що ми загинемо до останнього моменту. У нас був великий сумнів, що ми виживемо. Але ми всі разом об'єдналися, кожен на своєму місці,
друг другу допомагали. Настільки дружній колектив, що ми точно переможемо, оскільки кожен підтримує один одного. І нема такого, що кожен сам за себе. Кожен відповідає за чиє життя. Тобто один не дивиться на себе, як себе врятувати, а дивиться, як допомогти. І тому ми, звичайно, переможемо. Із героїчних днів оборони, із усіх випробувань і труднощів вони роблять висновки. Госпіталь додатково обладнують, роблять запаси всього необхідного, вдосконалюють свою роботу. Робити захищені операційні, захищені реанімаційні, робити запаси ліків, запаси води, опалення. Через 2 місяці буде холодно. Ми над цим працюємо. Це генератори раз, котельня на палетах два, це буржуйки на худой конець 3 і котли, які не використовувалися раніше, як їх можна ранювати, чимось топити 4. Плюс вода, плюс скважина, плюс все інше. Подвиг лікарів невіддільний від героїзму волонтерів, насамперед чернігівців, які допомагали госпіталю усім необхідним. Волонтери нам всі допомагали, які були. То, що міг, тим і везли. Так само і харчування, і воду, і все остальне. Високе звання Герой України начальник госпіталю Олександр Слясаренко вважає нагородою для всього колективу закладу. Мої колеги свої нагороди заслужили. Вони всі для мене герої, для всіх нас, чернігівців, вони герої. Це відзначення Чернігівського міського госпіталю. Герой України – це не Слісаренко Олександру Петровичу, а це Чернігівського міського госпіталю. І воно іменно так у мене сприймається десь там, що через це наш колектив відзначили. Командира ми свого поважаємо, дуже цінуємо, трошки десь, може, боїмося, але коли бачили, що він сам брав і відмивав хворих від крові, розрізав одяг, знімав там те, що на них було, і працював як просто перев'язувальна сестра, це дуже цінно і це дорого стоїть. Я ціню весь госпіталь і весь колектив за його дружність, за його професійну діяльність, професіоналізм. Більше ніхто з Чернігова нікуди не піде. І ніхто тут не пройде. Ми рашистів розіб'ємо. Слава Україні!